У кафедральному костелі Святого Мартина відбулося урочисте богослужіння з нагоди Дня покровителя міста, який щорічно відзначають 11 листопада. Святий Мартин втілює набагато століть ідеал священика та єпископа. Це аскетичний монах, освічений та енергійний. Жив тим, що проповідував, схилявся перед Христом. Можемо і сьогодні багато рис Мартина розглядати, як ідеал образу єпископа та священика, але цього святого найвідомішим робить одна риса – це його ставлення до бідних. Символом цього є розділення його плаща з немічним. Аби помолитися та віддати шану святому, на божественну літургію завітало чимало вірників. Я вирішив почати цей день з служби Божої, бо як-не-як всі ми називаємо його Святий Мартин, тобто треба його помінути як святого, а не тільки як діяча в місті. Я не українка, не тутешня. Я народилася в Америці, однак уже 6 років проживаю тут. І я завжди навідуюся у храм Святого Мартина. Тут дуже гарно, я вірю у Христа. Знаю, що він помер у стражданнях та воскрес. Знаю, що зробив заради нас, людей, і тепер він живе у душах кожного з нас. Святий Мартин – то є наш покровитель нашої дієцезії і нашого міста. Так що, а ми молимося, просимо його, щоб він допоміг нам у цих складних ситуаціях. Помолитися разом з прихожанами у день спомину Святого Мартина Турського Домукачівського кафедрального собору з'їхалися майже всі священники дієцезії. Адже наші родини, наші спільноти, наше оточення і взагалі весь цей світ настільки потребує у своїй сірості і темряві цього Божого світу. Святий Мартин повинен бути для кожного з нас прикладом для наслідування. Це людина, яка повністю присвятила себе Богові. Він був наділений тільки кращими якостями та чеснотами. Він був щирим, добродушним та милосердним. Саме тому сьогодні ми віддаємо шану святому і молимося за нього. На урочисту месу завітали вірники з усього Закарпаття, сусідніх областей та навіть із-за кордону. Богослужіння проходило 5 мовами – німецькою, словацькою, латинською, угорською та українською.